відзначили сьогодні наше зібрання саме 11-му фестивалю «Homo Ludens» перезавантаження. Підтвердили участь міжнародні країни-учасники. За підтримки управління культури є можливість розмістити колективи, похарчувати, подарити подарунки. Чотири національних театри України, майже вся Україна, всі регіони представлені. Болгарія, Молдова, Литва, Білорусь – два театри, представники експертної ради з Грузії, з Польщі. Це дуже приємно, що фестиваль набув таких потужностей. Приємно відзначати, що щороку збирається команда журналістів. Експертна рада цього року називається ця команда, журналістська експертна рада, яка буде і визначати переможців у якихось номінаціях, і спілкуватися із колективами, із нашими гостями, які будуть приїжджати і дарувати нам свої таланти. Цього року альтернативна журналістська рада ініціювала створення телевізійного проєкту. А тут на базі театру ми створюємо невеличку студію і щодня будемо робити щоденник фестивалю «Homo Ludens». Якщо політика роз'єднує людей, то театр, культура і фестиваль об'єднують. І вже друзі, ми вже побували на одному фестивалі, зараз на другому фестивалі.